Сьогодні в нашому ліцеї демонструється урок мужності, присвячений героям, героям 1918 року, які вже більше ніж 100 років виборювали незалежність нашого країни. Спочатку мене звинувачували в дезертирстві, а потім я чув, що смерть юнаків у бою під Полтавою була марною. Хлопці, чого ви скинули? Пропоную відтворити події того часу, щоб нащадки бачили, чи ми жили правильно, померли з честю. Хайда за мною! Комісарка називається Центральна Рада. Вся власть совєсна в рабочих крестянських і солдатських депутатів. Долой! Долой! Хватит, поіграли во власть! Я совєсна! Я таких на фронті не бачив. Як правило, найбільше солдат. Ну що, Стеган, виконуйте! Одному виконуйте! Тисяча хто вас не згадає, хто устане, тот метця, щоб наші стане. Ви всі здох, і вас забуде, як прах, як пил. Це ми ще побачимо. А стидно вам должно быть, Михаил Артемович, честь мундира, преданість.